Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. В окупованому Криму у Феодосії спалахнула ще одна цистерна на нафтобазі, яку минулої ночі атакували наші збройні сили. Про це повідомляють місцеві пабліки і показують відео. Нова пожежа спалахнула напередодні ввечері. Нагадаю, полум'я на терміналі продовжують гасити ще з ночі понеділка. Саме тоді прогреміла низка потужних вибухів. Феодосійський нафтоперевальний термінал найбільший у Криму. Загалом на півострові таких два, ще один у Севастополі. На території атакованої у Феодосії нафтобази з 22-го року стояла система ППО «Панцер-С1». Встановлений на подіумі «Панцер» можна бачити і у відео партизанського руху «АТЕШ», і на супутникових знімках, опублікованих Радіо Свобода. Однак він не допоміг відбити атаку. До речі, такі «Панцері» розміщені також у Підмосков'ї, неподалік від резиденції Путіна у Новоугарьовому. Через страх перед українськими дронами у резиденції Путіна Бочаров-Ручей у Сочі знесли головну будівлю. Про таке йдеться у розслідуванні російського видання «Проєкт». Мовляв, віднедавна російський диктатор боїться навідуватися на курорт, який у зоні досяжності БПЛА. Як встановили журналісти, це сталося ще у березні. Зараз на цьому місці котлован, навколо якого працює будівельна техніка. Сам Путін не був у Сочі та прилеглих містах уже понад 7 місяців. І це рекорд за останні 10 років.